895/14а. За позовною заявою Національної асоціації адвокатів України до державного реєстратора реєстраційної спеціальної міського управління юстиції Тернопільської області Червоня Політики неактивне. Третя особа, яка не заявляється на постійних вимог на предмет спору на стороні позивача Семененко Людмила Михайлівна. Третя особа, які не заявляються на постійних вимог на предмет спору на стороні відповідача Тиханська Тетяна Васильівна, Рада адвокатів Тернопільської області, реєстраційна дисциплінарна комісія адвокатури Тернопільської області. Про визнання дій протиправними та скасування реєстраційного запису. Це в нас журналісти чи... Ваше, дозвольте мені завити? Про що? Про те, що поки це... Поки що виключить, будь ласка. Це не журналісти. Ну, я не знаю, це чи група підтримки, чи хто. Громадяни України. Громадяни України. Справа в тому, що громадянка Пасько Аліса вже була на святкуванні Дня адвокатури. Вона... Це не стосується тих. Я розумію. Однак я прошу задоволити моє клопотання, щоб не дозволити. Я прошу. Щоб не дозволити мене і всіх учасників процесу фотографувати в залі судового засідання. Ми вирішуємо питання, скажіть, будь ласка, хто ви є і чому ви здійснюєте відео. Я вважаю, це провокація, яка направлена на мене. Ваша честь, я вас була, коли ви розглядали колись, розгляд був по мітингах, і я вам давала колись своє клопотання не один раз. Але згідно статті 12 КАС України, я маю право, як будь-який громадянин, проводити фіксацію. Я є журналіст, я представляю видання «Справедлива Україна», київське видання, і можу вам надати документи. Але я ще хотіла би долучити до справи документ, який стосується пані Тиханської адвоката, який свідчить про її етику адвокатську. Справа в тому, що... Да... Справу щодо етики адвокатської, Ні, це стосується також справи, тому що дана особа вчинила... Чи... Прошу долучити. В судовому засіданні долучають учасники судового процесу. Ну, тоді я попрошу, сторони, щоб... Сторони або треті особи. Дана особа? Сторонами в нас є Національна асоціація адвокатів України та реєстраційна служба. Я хотіла би озвучити. Третіми особами є Семененко Людмила Михайлівна, Тиханська Тетяна Васильівна, Рада адвокатів Тернопільської області, кваліфікаційна дисциплінарна комісія адвокатури Тернопільської області. Вони мають права, гарантовані Кодексом адмінсудочинства щодо подання доказів, долучення будь-яких документів до матеріалів справи. Добре, ваша честь, ви запиталися, хто я є. Я хотіла би сказати, що 03.02.03 лютого в приміщенні Тернопільського міського районного суду до мене... При тому, що дана особа не один раз порушувала суддівську адвокатську етику і погрожувала мені розправою фізичною. І як може даний бути адвокат? Це не справа Тиханської, а це справа взагалі. І хлопці загинули, і кров проливають зараз на сході України, і ви смієтеся. Це що, нормально? Я перепрошую, за хлопців і так далі. Що? Ви смієтеся?